Прикарпаття оговтується від ударів стихії і досі залишаються підтопленими 234 населених пункти, а у воді понад 10 тисяч будинків. Надзвичайники звітують, рівень Дністра у місті Галичі знижується, там вже відкрито дорожні сполучення. Натомість починається підтоплення села Дубівці. Напружена ситуація і в районі Нижнева. Там ріка, хоч і не інтенсивно, та все ж почала виходити з берегів. Під удар потрапили декілька сіл. Підтоплюється село Нижнів, село Золота Липа, Новосілка, також село Петрилів. Там є частина будинків вулиць, які відрізані від сполучення. Там Золота Липа перелила. Тобто фактично зараз доїзду такого доброго до Золота Липа, Новосілка і Петрилів немає. Понад три десятки населених пунктів залишаються без транспортного сполучення. Найбільший удар тут прийняли Верховинський та Косівський райони. Проїзд до Білоберізької ОТГ відновили, а от Суви у селі Красник ще не ліквідували. Та найбільш складна ситуація нині у Білихославах і Ланчинській ОТГ. В останній стихійне лихо зруйнувало 200 будинків. Вода пішла, вийшла свого русла такого, як вона є, пішла зовсім іншим по вулицях, по городах, по будинках, по дворогосподарствах. Ситуація там дуже складна. Там вже працює, вчора вечором прибули і зразу приступили до роботи інженерна техніка і зведений загін ДСНС кількості 30 чоловік. Вони вже працюють, надають допомогу населенню, тобто розрізанню, очищенню подвір'я, дороги. На місцях стихійного лиха наразі працюють два гелікоптери. Один використовують для надання медичної допомоги, інший – евакуації, доставки продуктів та розвідки. Ситуацію, наголошують ДСНСівці, моніторять постійно. Так, учора стався прорив річки Сівка у Домбровський кар'єр. Його відразу ліквідували. Проблемним залишається питання по Миколичину. Там за межами села в Улоговині утворився затор з каміння, ґрунту і деревини. Вода, яка інтенсивно набирається за природньою дамбою, у разі її прориву може затопити село. Водночас надзвичайники втішають прогнозами, у найближчі кілька днів опади будуть незначними, тож можливі хіба локальні підтоплення. А ось у перших числах липня очікують уже літньої погоди. Наталія Лозовик, Сергій Попович, телеканал 402.